Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. За зміни до міських програм житла, електротранспорту, освіти і охорони здоров'я проголосували на виконкомі чиновники Одеської міської ради. Наразі черга за депутатами розглянути ці першочергові питання життя міста на найближчій сесії. На виконавчому комітеті Одеської міської ради присутні проголосували за 46 питань щодо виконання та змін цільових програм Одеси. Тут і житлове господарство, і електротранспорт, і споруди цивільного захисту, охорона здоров'я, освіта і соціальний захист одеситів. Майже всі питання чиновники далі винесуть для розглядання в сесійну залу, де вже депутати найближчим часом приймуть остаточні рішення. Для безпеки одеситів і через зміни в законодавстві вже на рівні виконкому було прийнято рішення про виділення спеціальних місць для паркування електросамокатів. Цей легкий персональний електротранспорт часто стає чинником аварійних ситуацій. Скасовано рішення виконкому 21-го року, яким було визначено місця для паркування самокатів на тротуарах. Враховуючи, що були внесені зміни в постанову кабінету, яка визначає порядок паркування транспортних засобів, і внесено зміни до закону про автомобільний транспорт, що самокати – це вже є транспортним засобом. Тобто ми не можемо їх розміщати на тротуарах. За чинним законодавством вже не можна трактувати користувача електросамокату як пішохода або велосипедиста. Тому їздити по тротуарах на електросамокатах і гіроскутерах, а також паркувати їх, де ходять пішоходи, заборонено. Буде опрацьовано питання розміщення самокатів як в межах платного паркування в карманах, так в карманах, взагалі в карманах для паркування транспортних засобів по території міста Одеса. Чиновники обіцяють наступним кроком розглянути і узгодити місця розміщення самокатів разом з операторами, які надають ці послуги, і довести перелік цих місць до відома одеситів, перш за все у додатку, за допомогою якого орендують електросамокати, щоб водії дбали про безпечні місця для паркування транспорту, де він не заважатиме ні пішоходам, ні автівкам. Привласнили майже 400 тисяч на закупівлях для ЗСУ. В Одесі викрили злочинну групу, що займалася розтратами коштів, виділених на закупівлю твердого палива для захисників України. Організувала злочинний бізнес начальниця квартирно-експлуатаційного управління, а допомагали їй інженер установи та подруга – приватний підприємець. Під час проведення державних закупівель посадовці забезпечували перемогу підприємниці на відкритих торгах. Після цього перерахували їй кошти за поставку палива, вартість якого була завищена. Унаслідок таких дій із державного бюджету було переплачено майже 372 тисячі гривень. Організатору та її пособникам загрожує до 12 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Сьогодні жінки пліч-о-пліч з чоловіками захищають територіальну цілісність і суверенітет України. Відбудова і розвиток держави також потребують активної участі жінок. І немає сенсу чекати, коли закінчиться воєнний стан, впевнені українки. Про це йшла мова на круглому столі в Одесі, присвяченому стратегії відновлення регіону. Одеський регіон наразі на межі між мирними областями і районами, де ведуться бойові дії. З іншого боку, Одещина може і повинна представляти українські національні інтереси на межі між Європою та Азією. Зараз розробляється стратегія відновлення та розвитку Одеського регіону, яка повинна включати ці реалії та вбачати роль жінок у першочергових процесах. Цьому був присвячений круглий стіл, що відбувся в місті. І громадський рух, і культура демократії, громадська організація, і коаліція 13-25. Ми ініціювали проведення цього круглого столу. Ми бачимо, що зараз на часі говорити саме про гендерну складову нашої майбутньої стратегії відновлення регіону. На багатьох міжнародних майданчиках неодноразово підкреслювалася роль жінки у відбудові України і Одещини, зокрема. Настав час, вважають учасники круглого столу, передбачити в стратегії регіону конкретні проєкти з залученням українських берегинь жінок. Це і освіта, це і інфраструктура, яка повинна бути повернута обличчям до людей з інвалідністю, це і, звісно, гендерна складова, це і охорона здоров'я, це і економіка, і працевлаштування, і центри зайнятості, це і екологія. Немає сенсу чекати, коли закінчиться воєнний стан. Ініціативи з відновлення необхідно впроваджувати якнайшвидше. Тому над стратегією розвитку Одещини працюють кваліфіковані міжнародні експерти. Ми зараз знаходимося в ситуації повномасштабного вторгнення.
з одного боку. З другого боку, Україна отримала статус кандидата в члени Європейського Союзу, і це, з одного боку, можливості, з другого боку, виклики. Відновлення – це не тільки про гроші, про розробку стратегії та пошук донорів для її реалізації. Відновлення – це й про людей. Це розуміють і в Одесі, з якої, на жаль, виїхали немало мешканців, але й приїхали велике число біженців, і серед них багато діяльних жінок. Той показник, що сьогодні в Одесі зареєстровано вже більше 90 тисяч внутрішньопереміщених осіб, на наше якраз завдання цих людей ми повинні залучити до працевлаштування. Тому дуже велика увага буде зараз приділятися саме залученню людського капіталу. Круглий стіл став продовженням міжнародної конференції в Берліні з відновлення України, що відбулася 11-12 червня. Там ключовою темою був людський капітал, і увагу приділили розвитку потенціалу жінок. Це повинна містити й регіональна стратегія. Жінки стали вести самі домогосподарства, бо немає чоловіків. І жінки стикнулися з тим, що не вистачає коштів на виховання дітей, на утримання домогосподарства. І постає питання щодо економічної стабільності жінок, тобто допомога жінкам у розвитку бізнесу, взагалі формувати жіноче лідерство. Стратегія відновлення та розвитку Одеського регіону перебуває в стадії активного обговорення. Роль жінок у нашому суспільстві завжди була важливою, проте саме зараз має бути особливо підсилена. І ми бачимо, що нам є над чим працювати. Підсумували ініціатори круглого столу та учасниці громадського руху «Віра, надія, любов». Навчає українців англійською, танцям, прийомам самооборони та по-людськи заспокоює одеситів в укритті під час тривоги. А ще плете маскувальні сітки і готує їжу для тих, хто її потребує. І все це одна людина – американець Френк Хікей. Поліцейський зі США вже рік живе в Одесі і допомагає українцям усім, чим тільки може. З волонтером поспілкувалися наші кореспонденти. Френк у себе на батьківщині працював детективом. Спочатку приватним, потім у структурі поліції та прокуратури. Розслідував вбивства, допомагав тим, хто був безпідставно звинувачений у тяжких злочинах. Завжди намагався надати допомогу тим, хто цього потребує. День 24 лютого 2022 року Френк пам'ятає дуже добре. 24 лютого я працював у Нью-Мексико в дикому небезпечному ковбойському містечку. Допомагав людям, які були обвинуваченими у кримінальних справах, які стояли перед судом і у яких не було грошей на приватного адвоката. І я вирішив, що Путін ще один злочинець, і як детектив я повинен працювати проти злочинців. Спочатку Френк поїхав до Європи. Хотів вступити до іноземного легіону. Я розмовляю різними мовами і думав, що можу бути корисним. Коли я прийшов до військових, що приєдналися до легіону іноземної оборони, мені сказали одне слово – дідусь, тому що я був занадто старий, щоб приєднатися до їхньої армії. Тому я вирішив, що найкраще, що я можу зробити, це приїхати до Одеси і подивитися, чим можу бути корисним і потрібним для народу України. Назву нашого міста він часто чув, коли прогулювався по Брукліну, говорить Френк. Все, що я знав про Одесу, це те, що там є пляж, і що місто має репутацію культурного центру. І багато людей, яких я знав у Брукліні, коли сперечалися один з одним на бруклінському пляжі, казали, якщо тобі тут не подобається, чому б тобі не повернутися до Одеси? Я зрозумів, треба спробувати. Подивлюся, чи підходить вона мені. Якщо ні, то є інші міста, куди я можу поїхати. Френк згадує свій перший день в Одесі. Він знайшов готель, залишив там свої речі і одразу відправився до моря. І коли я дійшов до Чорного моря, я сказав, це прекрасно, прекрасна погода, прекрасне місто, центр Одеси. Мене вразило те, що будівлі нагадували мені Францію та Сицилію, і люди, з якими я познайомився в перший день, справили на мене враження дуже доброзичливих, дуже відкритих. Френк Хікей вирішив стати волонтером. Він дізнався про місця, де можна бути корисним, і запропонував свою допомогу. І став робити маскувальні сітки.
Мені сказали, заходьте, це ганчірки, це ножиці, починай різати. Паралельно я приходив у парк Горького, тому що знав, що там відбуваються зустрічі, заходи, щоб показати силу, солідарність з Україною. І я познайомився там з людьми. Я сказав їм, що хочу зробити все можливе, щоб допомогти Україні. Френку Хіккею запропонували викладати англійську мову для всіх бажаючих як волонтером. Він став робити це і йому сподобалось, але й на цьому гість з Америки вирішив не зупинятися. Він виріс в театральній сім'ї, розповідає наш співрозмовник. Тому вміє добре танцювати, і він став вчити і цьому. Щоб підняти всім настрій, я викладаю бальні танці. Моя мама була професійною вчителькою танців, і це піднімало всім настрій, починаючи з мене. Це підбадьорювало мене, тому я танцюю щовечора або з партнером, або сам в своїй кімнаті. Але і це не все. Як поліцейський, Френк Хіккей добре володіє прийомами самооборони і вчить цьому українських жінок, аби вони могли дати відсіч кривдникам. Я вчився цьому в поліцейських академіях, і я хочу використати це, щоб бути корисним одеситам. Я проводжу заняття в різних місцях: в парку Марка Твена, колишньому Горького, в бібліотеках, на вулицях Преображенській та Троїцькій біля моря. А ще він допомагає групі волонтерів, які готують їжу для тимчасово переміщених осіб. Зараз я допомагаю на кухні, щоб допомогти біженцям з їжею. Я приходжу туди вранці і роблю все, що їм потрібно. Печу хліб, чищу картоплю, те, що в армії я б і так робив. Але тепер я роблю це для людей, які цього потребують, для цивільних людей. Під час тривоги Френк йде до укриття, бере все необхідне – рюкзак з попкорном, горішками, водою, ліхтариком, зарядкою для телефону та книгами. І в укритті він заспокоює людей за допомогою музики, наприклад, вальсу Йогана Штрауса. Знаєте, чому я використовую цю пісню? Для того, щоб нагадати людям про цивілізацію, про більш мирний час, про більш лагідний час. Іноді я вмикаю симфонію з Нового світу Антоніна Дворжака. Коли тривога триває довго, Френк використовує свій рюкзак як подушку і відпочиває, бо зранку готувати їжу і вчити українців англійській мові. Мені подобається волонтерська робота, яку я роблю тут. І, на жаль, у світі завжди будуть проблеми. Я нічого не маю в Америці. Пара смокінгів і зимове пальто. А тут, в Одесі, у мене є невелика валіза. І я думаю, що, напевно, продовжуватиму волонтерську діяльність у різних країнах. А може, залишуся тут. Залежно від того, що станеться. Залежно від того, як довго триватиме війна. А ще Френк Хіггей вчить гімн України і співає його не тільки в Одесі, а й в Америці. Чеги нам Україна, ні слава, ні воно. Чеги, браті українці, узмінеться доля. Ціни на деякі продукти обвалилися за тиждень, в тому числі під такі зміни вартості потрапили і сезонні фрукти. Чи відчули це мешканці і гості міста? Які вітамінні джерела використовують найчастіше? Та чи розпочали робити запаси на зиму? Дізнавалися кореспонденти «Граду». Ціни на фрукти і ягоди в Україні минулого тижня змінилися різноспрямовано. Наприклад, полуницю виробники віддаються 50-70 гривень, хоча нещодавно були на рівні 45-50 гривень. Що стосується черешні, то розцінка значно впала з 50-115 гривень до 40-70 гривень за кілограм. На полицях і рядах одеських магазинів та ринків цього сезону можна зустріти різну вартість на джерела вітамінів. Мешканці та гості міста вважають, якщо ціни на фрукти та овочі після спаду десь і стали вище, це не суттєво. Більшість обирає для купівлі вітамінної корзини ринок або привоз, зокрема через різницю у вартості з магазинами. Якщо про ціни казати, то ціни дуже високі. Я сама з Херсону, у нас набагато дешевше. Ціни, звісно, кошмар, але ми розуміємо, що їх везуть не близько. Я з Запоріжжя, у нас теж такі самі ціни, і ще дорожче. Але дехто з запитаних навіть і не помітили змін у ціні або вважають, що вартість доступна для споживачів. Якщо піти на базар, ну не тільки на привоз, поїхати на космонавтів, то там, звісно, ціни будуть намного дешевше.
Бо я вчора була, от, наприклад, вишня на привозі, так вона 50. У людей можна купити по 40 і навіть можна домовитися по 35. Ну, на черешні я не вважаю, що це сильно дорого. Хорошо, на привозі ціни ще дешевле, по 40, по 50. Там дешевле, да. І вибір більший, і прийдеш, виберіш все, що хочеш, да. За словами медиків, одним з ефективних способів підтримки гарного самопочуття є включення в раціон фруктів, багатих на поживні речовини. Опитані містяни у літній період майже кожного дня купляють різні види джерел вітамінів. Зараз сезон, я люблю черешню, дуже вишню. Яблуки, банани, огурчики, помідорчики. Беремо черешню, полуницю. Огурчики, помідорчики, ну і фруточка, звісно. А зараз черешня пішла, вон яка вкусна, красива. Абрикос. Літо – це не тільки сезон насичення організму вітамінами, а ще й початок виготовлення вдома закруток на зиму. Найчастіше компотів та варення. Стосовно того, чи почали робити запаси, у опитаних респондентів думки розділилися. Це вишня, бо я дуже люблю вишню. От, і вчора я вже почистила кісточку, засипала сахаром і буду робити. Ми не дуже по закруткам. Ми взагалі не їмо закрутки. Так, брали на компот. Черешню, полуницю брали. І дуже подобається. Ні, ще не купую, ще дуже рано. Вишню, не хочу персик закатати. У нас ще з прошлого року поставалися. Або приїду, будемо закривати, а що робити? Ми будемо черешню купляти. Ну, у нас багато вишні прямо у дворі ростуть. Так що вишня в нас у дворі росте. Ну, тільки ж по сезону беремо. Варенье робимо, вишньове вже, воно вже відходить. Це, клубника вже відійшла. Уже ее нет остатки. То есть, ну, после клубника идет, значит, на клубнику берем. Вишня, значит, вишня, черешня, а сейчас вареники с вишней. Это ж вообще. Фрукти та овочі, безперечно, містять користь, і відмовлятися від них не варто, адже вони багаті антиоксидантами, які здатні допомогти знизити запальні процеси в клітинах, зміцнити імунну систему, додати енергії, запустити антиейдж-ефект. Однак фахівці наголошують, що маса стандартної порції фруктів або овочів в день близько 80 грамів. І чергові розбірки на молдаванці. 19-річний одесит у стані сп'яніння спробував викрасти у знайомого автівку і вдарив його ножем за спробу завадити. А все через відмову товариша доставити його додому на машині у комендантську годину. Інцидент стався на вулиці Ризівській. Двоє знайомих, 19 і 47 років, випивали разом у квартирі. Ближче до ранку юний гість попросив господаря відвести його на машині додому у Пересипський район. Чоловік відмовився. У відповідь гість схопив зі столу кухонний ніж і ключі від чужої автівки і спробував поїхати. Власник легковушки намагався його зупинити, за що отримав удар ножем у руку. Чоловіка доправили до лікарні з ушкодженням артерії, а його кривдника затримали. Хлопцю загрожує до 8 років тюремного ув'язнення. В Одесі затримали мисливця за дитячими велосипедами. Дорослий чоловік зайшов в один з дворів, зібрав здобич і спробував швидко ретируватися, але був зупинений патрульним. В Одесі патрульний, який був у відпустці, почув крик «Ловіть злодія!». Визирнув у вікно і побачив, як невідомий чоловік із трьома дитячими велосипедами вибіг із двору. Правоохоронець наздогнав і затримав підозрілого громадянина. Той не зміг чітко пояснити, чиї це велосипеди і навіщо він їх узяв. Для з'ясування всіх обставин на місце викликали слідчо-оперативну групу. Ледь не перекинули візок із маленьким сином. В Одеській області затримали п'яну жінку, яка з немовлям гуляла проїжджою частиною. Щодо недбайливої матері склали адмінпротокол. Жінка перебуватиме під пильним наглядом правоохоронців і соціальних служб. У передмісті Подільська нетвереза 33-річна жінка з дитячим візочком йшла узбіччям проїжджої частини і хиталася, через що візочок кілька разів ледь не перекинувся на бік. Поліцію викликали небайдужі громадяни. Першим ділом матір із немовлям відвезли в лікарню, де їх оглянули медики. Як виявилося, у візочку перебував 3-місячний хлопчик, йому лікарі діагностували забій лобової частини голови. Про подію сповістили службу у справах дітей. Відносно матері склали адмінпротокол. Матеріали справи скерували до суду, повідомили у прес-службі облполіції.
Цьогоріч день літнього сонцестояння буде надзвичайним, адже припадає не на 21 червня, як зазвичай, а на 20 число першого літнього місяця і ознаменує собою початок астрономічного літа. Про усі цікавинки наші кореспонденти дізнавалися в Одеській обсерваторії і символічно відкрили сезон літніх астрономічних спостережень для усіх охочих. Найбільш довгий день у році і найбільш коротка ніч. Це явище здавна приваблювало людство. Існувало повір'я, що коли сонце у зеніті і дає найбільше світла і тепла, воно виявляє найвищу чудодійну силу для рослинного, тваринного світу і людини. В Україні цього дня сонце встане о 4:46 ранку і зайде о 21:13. І відбудеться день літнього сонцестояння не 21 червня, як зазвичай, а на день раніше, 20 числа, адже 2024 рік переступний. Кожен рік в Стоунхендже, замечательна обсерваторія, яка в Англії, яка створена була ще 2-3 тисячі років тому назад, збирається велике кількість людей, щоб бачити восход сонця, яке буде наблюдатися сонце, время восходу в особому такому направлении сквозь камни этого мегалитического сооружения. Вот такой торжественный момент, который вот люди отмечают уже тысячи лет. Для того, щоб зустріти світанок і віддати шану головній зірці – сонцю, не обов'язково їхати далеко. Насолодитися першими сонячними промінями можна і в Одесі, де сонце чаруюче прокидається на морському горизонті. І символічно це зробити саме у день літнього сонцестояння. Сонце не перестає дивувати сюрпризами, які і передбачити не можна було, розповідає голова Одеського астрономічного товариства. Обычно Солнце проявляет свою активность в разных полушариях по-разному. Вначале лидирует по активности северное полушарие, потом южное, они меняются. В этом солнечном цикле оба полушария одновременно проявили свою активность. В результате мы имеем такие мощные события, мощные вспышки, потому что группы пятен, вот группы пятен, обращаю, не пятно на Солнце, а группы пятен создают такое условие для появления мощных вспышек. Эти мощные вспышки вот в этом, как мы говорим, 25-му циклі, особливо екстремальні. Результатом підвищеної активності Сонця стали викиди великих хмар плазми, які астрономи спостерігали за останньою магнітною бурею, що стає полем для досліджень. Однак вивчати Сонце може кожен. Были пятна, которые можно было через темное стекло увидеть невооруженным глазом. И сейчас по Солнцу происходит довольно крупная группа пятен. Если у кого-то найдется соответствующее темное стекло, может увидеть эту группу пятна и группу пятен в южном полушарии. Поэтому на самом деле, да, можно видеть и невооруженным глазом при желании. Но мы приглашаем проходить планетарии. У нас дневные сеансы при наличии неба ясного. Є спеціальний прибор, через який можемо показати, як виглядає сонце. Відкривати сезон літніх астрономічних спостережень в Одеській обсерваторії будуть вже цієї суботи, 22 червня о 17:30. Усі охочі матимуть змогу подивитися на сонце через бінокуляр і на власні очі побачити плями на головному світилі нашого Всесвіту. Рясні опади в Одеській області змінилися на сонячні та спекотні дні. Найближчим часом у нашому регіоні синоптики прогнозують суху, переважно безхмарну погоду з високою температурою повітря. Здебільшого такий вплив спостерігається завдяки антициклону під назвою «Авів». Проте вже днями можливі короткочасні дощі, гроза та навіть шквальне посилення вітру. В день вкрай спекотно – до 29-34 градусів, вночі – дещо прохолодніше – від 19 до 24. Такі основні тенденції погодних умов на наступні кілька днів по Одесі та області, прогнозують фахівці. Лише у четвер, 20 червня, можливі короткочасні дощі, злива, а також шквальне посилення вітру. Наступні доби по Одесі очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, день місцями короткочасний дощ, гроза. Повітряні потоки переважатимуть південно-західного напрямку, день змінюючи на північний, швидкості помірні 7-12 метрів за секунду.
Під час грози шквальне посилення вітру 15-20. Температурні показники в нічні години 19-24 градуса, в день 29-34. По місту Одеса другій половині дня короткочасний дощ, гроза. Температура вночі 20-22 градуси, в день 29-31. Ближче до кінця тижня у п'ятницю та суботу збережеться стала літня погода. 21-22 червня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер слабкий, змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температурний фон вночі 13-18 градусів, день 26-31. Така сама за своїми температурними умовами погода очікується і у неділю 23 червня. Без опадів, температура вночі 16-21, в день 28-33. За словами синоптиків, тенденція спекотної сухої погоди цього тижня обумовлені впливом антициклону під назвою Авів. Щодо поширеної в мережі інформації про можливе переміщення з пустелі Сахари пильових хмар, то жодний з синоптичних закладів України цей факт поки що не підтвердив. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.